Купила магній з Б6, щоб не дратуватися. Як це зробити? Магній з Б6 закінчився. Метіда – це магній з Б6, який достатньо приймати лише раз на день. Для зниження тратівливості та покращення роботи нервової системи. Спробуйте Метіда. Мене завжди виручає. І два саше на пару днів, поки купите. Метіда – мабуть, найзручніший засіб, щоб не дратуватися.